Вчені в усі часи досліджували природу. Набуті протягом століть знання знайшли віддзеркалення в науці й техніці. Із цього відео ти дізнаєшся, що допомагає вченим досліджувати, вдосконалювати винаходи і робити наше життя комфортним. А також, яким чином ти можеш проводити власні дослідження. Досліджують об'єкти і природні явища по-різному, а способи досліджень називають методами. Озирнись навкруги. Що відбувається? З одного боку – нічого. Придивись уважніше. Вітер хитає штору. Чути шум. На столі – чашка. Ти можеш сказати, якого вона кольору, форми. Напій ще гарячий, бо йде пара. Можеш у цьому переконатися, доторкнувшись до чашки. Якщо скуштуєш, відчуєш знайомий смак какао. А де домашній улюбленець? Готується до відпочинку. За допомогою органів чуття, тобто органів зору, слуху, нюху, смаку і дотику, ти можеш помічати багато різних речей і явищ. Це і є спостереження. Метод дослідження природи у звичних умовах існування. Цей метод не потребує складного обладнання, а отже є простим. Але для спостереження потрібен час. Подивись на рослину. Жодних видимих змін. Для того, щоб розцвіла квітка, необхідно почекати. А що робити, коли об'єкт дослідження занадто великий або недосяжний? У такому випадку застосовують моделювання – метод дослідження, де об'єкт вивчення замінюють моделлю. Наприклад, глобус – модель Землі. Мурашина ферма або формікарій дає змогу спостерігати за життям працьовитих мурах. Якщо за допомогою спостереження ти можеш лише приблизно оцінити розмір або вагу тіл, то завдяки вимірюванню отримаєш точні дані. Вимірювання – метод дослідження за допомогою вимірювальних приладів. За допомогою вимірювання з'ясували, що найбільша площа України – це Майдан Свободи в місті Харків. Ти також здійснюєш вимірювання. Наприклад, перевіряєш температуру на вулиці, щоб одягтися по погоді. А для того, щоб купити ідеальну пару взуття в інтернет-магазині, необхідно точно виміряти довжину стопи. Щоб визначити властивості досліджуваних тіл у різних умовах, проводять експеримент. Це метод дослідження у штучно створених умовах, який поєднує і спостереження, і вимірювання. Проведімо і ми експеримент. З'ясуємо мету – визначити, за яких умов цукор розчиняється швидше. Знайдімо на кухні дві однакові склянки. В кожну склянку помістімо по одній чайній ложці цукру. До першої склянки додаємо воду кімнатної температури, а до другої – такий самий об'єм окропу. Які маємо результати? В окропі цукор розчиняється краще, але поки що не повністю. Перемішаємо. Готово. Зробімо висновок. У гарячій воді і за умови перемішування цукор розчиняється швидше. А тепер заварімо чай і підсумуємо, що ми робили крок за кроком. Тобто з'ясуємо основні етапи дослідження. Визначення мети. Навіщо ти це робиш? Опис послідовності дій. Що і як ти робиш? Що для цього потрібно? Опис результатів. Що спостерігаєш? Формулювання висновку. Про що це тобі говорить? Дослідження тіл та явищ природи – цікавий і неперервний процес. І, можливо, саме ти станеш науковцем і зробиш свій внесок у розвиток науки. Запам'ятай! Методи дослідження природи. Спостереження. Моделювання. Вимірювання. Експеримент. Етапи дослідження. Визначення мети. Опис послідовності дій. Опис результатів. Висновок. Став уподобайку, стеж за каналом. Пізнаваємо природу разом!